Ласкаво просимо на завод ВЛМЗ, визначного виробника латунних фітингів, відомого своєю високою надійністю та довговічністю. Здобутими завдяки застосуванню методу гарячої штамповки. Інші виробники часто використовують метод литья під тиском для виготовлення своїх виробів. У цьому процесі металевий сплав заливається в форму під тиском, створюючи фітинги. Однак на молекулярному рівні цей процес може призвести до нерівномірної структури і мікротріщин у матеріалі, що знижує міцність і довговічність фітингів. На відміну від цього, метод гарячої штамповки, використовуваний на заводі ВЛМЗ, дозволяє створювати фітинги з однорідного матеріалу з ідеальною структурою, яка гарантує їх високу надійність і довговічність. Процес гарячої штамповки забезпечує рівномірне розподілення молекул і відсутність дефектів, що є ключовими факторами у виготовленні деталей з надзвичайною надійністю та довговічністю. Порівняємо два вироби. Фітинг, виготовлений методом гарячої штамповки, має значно вищу міцність і довговічність порівняно з фітингом, виготовленим методом литья під тиском. Таким чином, завдяки методу гарячої штамповки, деталі, виготовлені на заводі ВЛМЗ, відзначаються найвищою надійністю та довговічністю, що забезпечується однорідною ідеальною структурою матеріалу.